У Чернівцях мистецтвознавці борються за життя обласного художнього музею. Дощі пошкодили старовинну будівлю і навіть деякі експонати, але робити ремонт чиновники не квапляться. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Його називають серцем Чернівців. Подивитися на цю унікальну будівлю з'їжджаються архітектори з усього світу. Але зараз персоналу художнього музею не до туристів. Нещодавні дощі значно пошкодили приміщення. Вода залила і адміністративні кабінети. Текло, от, скажімо, звідси. От, тут бачите, тут не до кінця оцей іде нагничник. І воно звідси, коли полилося, от саме звідси. А так воно промокало просто якось через стіну. Почало капати зі стелі. На столі я знайшла навіть на паперах пляму. У кабінетах від цвіллю вода дісталася й до музейних фондів. На щастя, старовинні картини не пошкоджені, а ось цьому столітньому пано пощастило менше. Унікальне полотно відомого художника Миколи Івасюка після зливи вкрилося плямами. На його реставрацію тепер знадобиться не один місяць. Воно було спеціально побудовано, тобто все продумане. Це живопис, але він має свою специфіку, як живопис монументальний. Коли це сталося, і взагалі, коли у нас йдуть душі, думаєш, а щоб у нас, не дай Боже, не пішов дощ. Якщо нічого не зміниться, музей може втратити всі унікальні експонати, кажуть мистецтвознавці. Кожного разу я боюся і кожного разу... Думаю, пригадую, кому я востаннє писала листи і кому ще їх можна написати. Але результату за цими листами, на жаль, немає. Такими темпами будівля зруйнується. Тому що є проблеми з усім. І з водопровідною системою, і з водостічною системою, з опалювальною системою. В обласному управлінні культури виправдовуються, немає грошей. А якби й були, все одно допомогти музею не можуть. Музей, як від органу управління, залежить від нас, ми керуємо, а приміщення належить міській раді. Десь до 20 мільйонів гривень треба для того, аби відновити його. Доля художнього музею непокоїть екскурсоводів. Саме звідси починається більшість оглядів визначних пам'яток. Та й туристів, охочих побачити одну з найдавніших будівель міста, щороку більше. Туристи зазвичай не підіймають голову, так? Але все-таки... шкода, що ми мусимо ховати те, що є зараз на стінах. Тому що з часом це може дійсно відлякати туриста і додати якихось негативних емоцій про Чернівці загалом. Чи знайдуть гроші на ремонт? Чиновники поки що мовчать. Мистецтвознавці ж бояться, що через бюрократичну тяганину про музей просто забудуть. Їм залишається лише стежити за прогнозами синоптиків, коли будуть опади, щоб зустріти їх із ганчірками. Магда Краєвяз, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, телеканал «Інтер», Чернівці.